Святий Миколай чи Дід Мороз, хто українським дітям приносить подарунки? Хто тобі поклав подарунок під подушку? Миколай. Святий Миколай. Він кладе подарунки дітям або ліжко будь-куди. Ну, ліжко під подушку, а подарунки куди-небудь. З боку ліжка, під подушку, ззаду ліжко, переду ліжко. Ну, різно буває. На Новий рік, так, під ялиночку Дід Мороз приносить. Листа пишемо. А на Миколая ми чекаємо, або якщо в садочку, це звичка, мабуть, така залишилась ще Дід Мороз. Тому якось ми не дивимося те, що це радянське або якось просто Дід Мороз. Спробуємо з'ясувати, звідки походять традиції Святого Миколая та Діда Мороза. Розпочнемо зі старшого. Миколай добрий, Миколай людяний, Миколай завжди готовий прийти на допомогу. Завжди готовий захистити. Ну, не дарма ж його вважають захисником бідних, принижених людей. Святий Миколай – це не вигаданий персонаж, а історична постать. Перші згадки про нього датуються 4-5 століттям. Грецький конкретний священнослужитель, який відзначався великою людяністю, приязню до людей і любов'ю до дітей. Він своїх дітей не мав, оскільки був священником, але дуже любив чужих дітей і завжди по кишенях, по торбах мав для них різні почастунки. Після смерті Миколая церква визнала святим. Християни почали молитись йому і вірити, що він творить дива. Особливу шану святому віддавали запорізькі козаки. Найбільш шанованою іконою була ікона Святого Миколая. І коли запорожці вирушали на турків в похід, то на чайці обов'язково був Святий Миколай, як це не дивно звучить, опікун мореплавців. В Україні, як і в Європі, про Святого Миколая почали говорити наприкінці 19 століття. Саме тоді і виникла традиція подарунків від святого. Гостинці під подушку в дитинстві отримувала і львів'янка Тетяна Крушельницька. Лягаєш спати, заглядаєш під подушку, нічого ще немає, а на ранок щось є. А потім в школі між собою говорили, а що тобі Миколай приніс, Але з приходом радянської влади почалося викорінення всього релігійного і Святого Миколая, зокрема. Комуністи взялися створювати заміну цьому святому і вигадали свого персонажа. Так у 1936-му і з'явився Дід Мороз. Було організовано так звану кремльовську йолку. Тобто в Кремлі у великій залі було поставлено досить велику ялинку, і тоді з'явився добрий дідусько Мороз. Тобто такий казковий персонаж в червоному кожусі, в шапці з великою білою бородою і частував дітей подарунками, як Святий Миколай. Спочатку він був сам, без Снігурочки, а за рік йому додали ще одного персонажа в 37-му році. І тоді Дід Мороз із Снігуркою обов'язково з'являлися на усіх новорічних виставах і святах у дитсадках та школах. Андрій Салюк пригадує, як у дитячому садку наважився перед таким дідом розповісти українського віршика. Хоч малий я, то українець тілом, духом, хто не любить Україну, той не буде моїм другом. За цей вірш неабияк дісталось матері пана Андрія від керівництва на роботі. Догана викликали до начальника, що це ви вчите своїх дітей. А що це за націоналізм? Згадувати Святого Миколая радянська влада забороняла і в церквах, храми закривали, а священиків, які наважувались проводити літургії, вивозили до Сибіру. В моєму селі нищила радянська влада храм, нищила церкву, то цей вівтар Святого Миколая тоді в той час привезли до села цілий автокар поліції, міліції радянської. 84-го року, 18 грудня, на вечері Святого Миколая. І цей вівтар так розторощили, що навіть ту ікону, яку я згадував на металі, пробили ломами. Радянська влада була ворогом будь-якої традиції, тому що Радянський Союз був суспільством теоретично атеїстів, невіруючих людей і так званих інтернаціоналістів, людей, які не мали своєї батьківщини, своєї мови, своєї віри. Росіяни прорахувались у самих персонажах Діда Мороза та Снігуроньки, кажуть етнографи, бо за слов'янською міфологією Дід Мороз – це лихий дух, який своїм холодним подихом
заморожував людей та їхню худобу. І за однією з версій, аби вберегтись, стародавні слов'яни приносили йому в жертву молодих дівчат. Війна, яку розпочала Росія, підштовхнула багатьох українців повністю відмовитись від російських і радянських традицій. Тепер, за оповідками Діда Мороза, в Україну не пустили ЗСУ. Він поїхав, їхав, його збили наші сили ППО. І все. І ми вирішили, що у нас буде Святий Миколай, да? На Різдво приходив. Після 24 лютого українські традиції, як і українська мова, стають все більш популярними. Історики вважають, особливого піднесення розвитку української культури слід чекати після нашої перемоги. Зі Львова Христина Гажанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.